Сьогодні виповнюється рівно 100 років з трагічних подій у Крутах. На цій станції у 130 кілометрах від Києва відбувся бій між 4-тисячною більшовицькою армією та 400 київських студентів і бійців вільного козацтва. Українці ціною власного життя зупинили на кілька днів наступ війська на столицю. Пам'ять хлопців, які полягли у нерівному бою, вшанували сьогодні в історичному музеї. Це одна з найтрагічніших сторінок нашої історії, історії України. Молоді юнаки повстали проти більшовицьких загарбників під станцією Крути. У нерівному бою зійшлося дві сили – менша, але мужня і волелюбна, і більша – жорстока і кривава. Українські війська, які складалися із студентів і учнів старших класів під керівництвом Аверкія Гончаренка, вступили в неравний бій з більшовицькою Червоною армією. Учні ліцею «Надія» переглянули документальний фільм про героїв Крут, які стали символами героїзму та самопожертви молоді у боротьбі за незалежність.